Які ще санкції має накласти там Євросоюз, американці, Велика Сімірка? Насправді вже все. Це точно вбиває. Да, і це відкидає Росію в середньовіччя навічно. Це б результат санкцій, насправді, що рубль зміцнив, як би парадоксально це не звучало. Маск. У мене у ліжку особисто тут був... Був Маск? Після його заяв не буде. Для Маска це чудовий піар. І nothing personal, just business. Українські яйця, вони дуже дорогоцінні в плані того, золоті. Що... Золоті. А, давай я подушечку, я тобі так поправлю. Отак. Ну, яка ти добра. Ми тут будемо тримати варту, а Віталій Сич не буде ревнувати тебе. Ну, ми його спитаємо у вівторок. Вітаю. Сьогодні у ліжку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, економіст і не тільки. Вартовий на інформаційному просторі. Я скажу так, я дивлюся вашу передачу «Фурсич» на Радіо НВ. Впевнена, багато наших глядачів також дивляться. Сьогодні ми у ліжку, щоб також тримати варту, іншу варту, економічну варту. І для тих глядачів, які з нами вперше, ви на YouTube-каналі у ліжку, там, де кожного з нас застала війна, ми говоримо про те, як ми боремося на різних фронтах. І я, Марічка Довбенко, комунікаторка у ліжку і не тільки. Сергію, я хочу з тобою поговорити сьогодні про економічний фронт. Ми трішки вже з Максимом Нефьодовим тут у ліжку говорили про це, але більше з фокусом на те, скільки Росія має заплатити за цю війну, що потрібно Україні для відбудови, а з тобою я б хотіла більше поговорити про економічну зброю, як вона вбиває Росію і чи вбиває вона Захід. Фух, ну, тобто ми про санкції. Будемо продовжувати той тон, який задав Путін, нещодавно розказуючи дуже-дуже смішний анекдот про німців, які страждають через те, що Росія напала на Україну. Ну, там нічого нема смішного, просто в голові у росіян завжди є парадигма, у них є ресурси, вони найголовніші. І Європа буде страждати без їх нафти і газу, і вмре, і буде мерзнути. Дуже. Так мерзне, що аж їм да, роздіваються да. І відкривають вікна. Поки що, правда. Поки що, правда, але зараз дуже тепло в Європі, і тому ціни на газ впали. І там вже є так... Дуже забавно вийшло, бо десь місяця півтора тому, це наш улюблений з Віталіком Карліков алкоголік Медведєв, який сьогодні, до речі, шантажує нас всіх, офіційно каже, от поки ви не здатесь, не буде у вас електрики. У нас тут поки що електрика є, все норми, якісь в модному будинку з тобою, да, але іноді електрики немає. Ну і вони це вже шантажують. Так от, він казав, тоді ціна на газ була 3500. І здавалося, все, російський шантаж працює. Сьогодні пройшов місяць там, з невеличким, ціна 1000. Україна вже, до речі, почала імпортувати газ, тому що ціна 1000 на місяць наперед, ну, ф'ючерси, на біржі. А так, в моменті воно взагалі там коштує $300-400. І шантаж, очевидно, не працює. Але така ціна, вона зараз, бо тепло. Це може змінитись, ну, не тільки тому, що тепло, а тому, що є і альтернативи ціна російському газу. Ціна може змінитись, але газові сховища Європи заповнені на 94%. Тому дійсно, у Європі є бабло, оце найголовніше. І вона, взагалі, програма цього енергонезалежності Європи від Росії коштує 500 мільярдів євро. Тому дорого. Дорого, да. При тому, що Росія за 21 рік заробляла за рік, продаючи газ в Європу, 50. Тобто в 10 разів більше Європа витрачає, ніж Росія могла заробити, заробляє на цьому. Але при тому в Європі є ці гроші. Європа це собі може дозволити. А Росія просто залишається у розбитого корита, тому що вона втрачає найбільш платоспроможний і єдиний насправді ринок газу для себе. І далі не зможе нічого робити. І зараз, да, вони бахваляться, кажуть, ми зараз їх шантажуємо, але... Якраз погоду зараз визначає не той, у кого є ресурси в 21 столітті, а той, економіка якого продукує більше доданої вартості. А це економіка Європи, набагато більше. Бо зараз основний капітал в сучасному світі – це люди. А куди тікають люди? В Європу. Альтернатива от, для будь-якої людини – сказати, ти будеш жити у Лондоні чи у Москві. Відповідь? Да. Рим, Париж і так далі, і так далі. Тим більше, окрім Москви, є дуже-дуже багато інших речей. І Росія отримує тільки
тих, хто там в сучасному, в цивілізованому світі вже зійшов з рейок. Типу Стівена Сігала. От у них зараз прийдуть Стівен Сігал і щось там корчить з себе. А людський капітал справжній, тому заробляє Європа, і вона може собі дозволити таку програму енергоефективності, і тому вона не замерзне. Хоч, знову ж таки, європейці будуть економити? Будуть, вони вже економлять, без питань. Але на шантаж вони не поведуться. Те саме, що зараз Медведєв каже українцям. Ви замерзнете, ви будете сидіти без темряви, якщо не прийдете до нас і не будете мене любити. На українці кажуть, іди в дупу. На те саме сказали європейці. Але наскільки довго вони будуть готові так говорити, тому що економічна ситуація в світі, ми бачимо, не... А пік цін пройшов, тому да, в Європі, скоріше за все, буде рецесія. І в Британії буде рецесія. Але це нічого не змінює. Рецесія в Європі, ну, мінус 1% економіка. Окей. Ну, вони зможуть це пройти, запас міцності в них великий. І тому наступного року вже не буде такого важеля впливу у Росії. Європа перебудується, перебудує свою інфраструктуру і зможе прийняти газ не з Росії. В чому ж тут фішка? Чому так важко з цим газом по відношенню до нафти? Тому що нафта – це танкер прийшов, танкер пішов. Все досить просто. А газ – потрібна інфраструктура. І тому Європа швидко не могла перебудуватися. І довелося через такі проблемки проходити. Але принципове рішення було прийнято. І ніхто ж не любить, коли його нагинають. От ніхто не любить. А логіка Росії, я вас зараз нагну. Ну, спробуй. Ну, Європа практично відказалася від російського газу, але на рівні санкцій це не було закріплено. Тому що це саме санкції. Тому що це саме ембарго, яке влаштувало Путін. Європа дійсно була не готова обмежувати себе відразу від російського газу. Тому що вони сподівалися пройти це більш м'яко. Путін цей процес пришвидшив. Європа не хотіла витрачати ці 500 мільярдів. Ну, їх також можна зрозуміти. Але Путін пішов сам на загострення, почав шантаж, а коли шантаж не спрацював, не зміг зупинитися. Угу. А от з нафтою? З нафтою ситуація інакша. Там навпаки є офіційно введені санкції, ембарго США, ЄС ввели, але... Воно там трішечки інакше працює, і там інший механізм ще застосували. Ну, по-перше, ембарго ще не почалося. Ембарго почне працювати 5 грудня. Там, на жаль, ще прикол з нафтою, її можна перенаправляти на інші ринки. Тому що нема такої залежності трубної. Да? Є танкер, ти його послав, кудись послав. Росія менше заробляє зараз на нафті, ніж могла б заробляти при поточних цінах. Тому що Росія токсична, російську нафту купують з великим дисконтом, проте поки що купують. В деяких регіонах світу, яким байдуже то цінності, там Індія купує, Китай купує і так далі. Да, це проблема, але, знову ж таки, і цю проблему важко вирішувати. Тут є надія тільки, що знову Росія сама все зробить, тому що вона своїми діями, намагаючись спровокувати рецесію з Європи, в Європі можуть викликати там кризу. Якщо вона викличе там кризу, почнеться рецесія, впадуть ціни на нафту. І Росія залишиться і без цього доходу. Тому поки ми дуже суттєво тут залежимо від ринкових коливань. Тому що ті обмеження, які Америка, Європа, Британія готували стелю на російську нафту, судячи з чого, воно не запрацює. Нормально, вони зараз дають задню постійно. Це досить стресова історія, тому що американцям важливо, щоб не було коливань на ринку нафти. А вони побачили, що росіяни настільки дурні, що можуть самі собі стріляти в ногу. І якщо ввести, вони не будуть взагалі продавати. Це викличе збурення на ринку нафти, виростуть ціни на бензин в Америці, Байдена ніхто не буде любити. В них реально один в один кореляція між рейтингом Байдена і цінами на пальне. Ну, така країна. Але так завжди було при всіх президентах. Так, да, тому що вони всі їздять на авто, тому що ці величезні відстані. Там, ну, Штати – це країна автомобілістів. Нікуди не, і тому вони чутливі. І тому з нафтою набагато важче впоратись. І не тому, що Америка, до речі, імпортує російську нафту. Ні, Америка зараз видобуває нафти більше, ніж Росія. Америка продає цю нафту, але ціни. Ціни, вони чутливі до цих цін. Ну, оця стеля, яку пропонували, це пропонували приблизно $60 за барель нафти, але Росія водночас, вона зараз почала країнам, там, Китаю, Індії, продавати практично зі знижками за таку саму ціну. Так, да, в вересні, насправді, от у нас останні дані за вересень, середня ціна продажу російської нафти – $61. Угу. Ну, тобто, якщо ти становиш 60, то це $1, ми розмовляємо про $1. Ну, тобто, взагалі ні про що. Тому там стеля, вона і зараз вони ще й від цього дають задню, судячи з цього. Тому там нічого особливо не вийде доброго, нормального. Доведеться сподіватися на падіння ціни на нафту, в принципі, на ринку. Угу. А альтернатива цим енергоресурсам – зелена енергетика.
І тут ми опираємося в інше. От у мене дуже таке цікаве питання зараз. Європа залежна від рідкоземельних матеріалів, які потрібні для виробництва там сонячних енергій, електромобілів і так далі. Вона на 98% залежна від Китаю. Тобто заміна, якщо ми говоримо про зелену енергетику, тут вже залежність Європи не від Росії, а від Китаю, з яким зараз складно домовлятися буде. Дійсно. Ну, по-перше, не так і складно. Поки що, можливо, і Китай сам хоче домовлятися. Китай не Путін, вони не такі неадекватні, вони тільки починають свій шлях неадекватності. Бо вони тільки всі цього обрали на третій термін. Це дуже погано для Китаю, тому що вони пішли по шляху авторитаризму, і рано чи пізно цей шлях призведе до плюс-мінус того сторіччя Путіним. Тому що будь-який культ особистості він до цього призводить. Бо будь-яка людина при владі дуріє, якщо влада безконтрольна і довго. Ну, це нормальний процес. Дай мені чи тобі владу, з нами те саме трапиться. Наша кукуха поїде. Тому вони почали, але це початок процесу. Плюс Європа дійсно купує 90% рідкоземельних металів в Китаї. Тому що але ж вони є в Європі, є. Просто там екологи скажуть, ні, не можна і так далі. Але якщо залежність стане високою, як зараз, відмовляємося від шахт. Ой, немає газу російського. Ну добре, нехай шахти попрацюють. Ну тобто є гнучкість і розуміння, що якщо стає проблема величезна, то її треба вирішувати. І тоді вже, ну вибачте, Грета Тунберг, да, не сьогодні. Але довгостроково, да, напевно, їм потрібно буде вирішувати цю проблему, але довгостроково. Вони не є в конфлікті в жорсткому з Китаєм зараз, навряд чи Китай зараз буде нападати на Тайвань і провокувати ще тут кризу. Ну, не схоже, що вони цього хочуть. Тож, якихось проблем з постачанням цих рідкоземельних металів в Європу найближчі кілька років не очікується. А довгостроково, ну, вони зараз мають зрозуміти, що ця залежність недоречна. Ми сказали, що Європа не замерзне, скоріше всього. Згадали про українців. Тут ситуація інакша у зв'язку з тим, що Росія бомбить нашу критичну інфраструктуру. Ти готуєшся до холодних і темних ночей у ліжку? У ліжку, так. Да. Ну, у ліжку завжди тепліше. Да. Морально я готовий, насправді. Треба просто от зараз прийняти, що зима буде дискомфортною. Це було зрозуміло і влітку, насправді. Зараз ми маємо усвідомити, зима буде холодною і темною. І це треба пройти. Тому що цей тиск, він переважно психологічний, насправді. І Путін намагається залізти в нашу з вами голову. Змусити нас нити. От якщо ми постійно будемо про це говорити, ой, як мені відключили світло, як мені погано. Чи з'явиться від цього світло? Ні, не з'явиться. Але настрій у людей навколо погіршиться. А настрої, вони в тому числі економіку рухають. І суспільство рухають. І тому, якщо ми один одному будемо нити, то наша загальна ця свідомість буде падати, ми будемо підігрувати Путіну. Тому тут треба просто прийняти. Да, буде дискомфортно. Да, буде холодно. Це факт. Ми нічого з цим не зробимо. У нас зараз змагання, можна лише сподіватися, що ми його виграємо. Бо росіяни руйнують нашу інфраструктуру, наші трансформатори, а наші енергетики відновлюють наші трансформатори, плюс Захід дає ще більше ППО. І хто переможе в цьому змаганні, чим ми будемо швидше відбудовувати, чи вони будуть швидше руйнувати, ніж ми ремонтуємо, наразі сказати неможливо. Ну, важко сказати. Да? Тож, які будуть руйнування? Ну, до критичних ще далеко. Тому що, якщо нам з вами відключають світло там на 4 години, ну, відключили. Ну, це, звісно, в мене немає дітей, тому я можу так казати. Напевно, у людей з дітьми це більш болюча історія. В мене дітей нема. Мені відключили і байдуже. Ну, почекаю. Да? Головне, щоб промисловість працювала. Тому що, якщо не буде працювати промисловість, стане економіка, оце буде найбільша проблема. Про економіку. Ти готуєшся і ми готуємося до холодних ночей, але не до голодних ночей. Тому що, хоч ціни вже зросли, але інфляція, в принципі, ще така в межах контролю. Так, да, насправді нові ситуація набагато краще. І в нас інфляція майже така, як у країн Східної Європи, які з нами мають спільний кордон, чи у Балтійських країн. Тобто через війну в нас не така висока інфляція, як може здаватися. У нас зараз, ну, такі 25%, очікування 30%. В Туреччині зараз 83%. Тобто от люди скажуть, інфляція – це мало, ціни зростають більше, яйця зростають. От, яйця! От я хотіла якраз запитати за яйця. Я, звичайно, знаю, що українські яйця, вони дуже дорогоцінні, в плані того, золоті. Золоті. Ну, бо на початку війни, пам'ятаєш оцей анекдот, що видно із космосу – яйця Володимира Зеленського.
Ну, але ж це для на внутрішньому ринку вони стали дорогі, а не на зовнішньому. Ну, по-перше, ми зараз можемо експортувати. І відкрився ринок. Ну, тоді їх треба взагалі. Європи. І це так. Але, дивись, фішка з яйцями, що ціни на яйця завжди коливаються. Завжди. Вони літають вгору, вниз, вгору, вниз. Люди помічають, що тільки коли ціни на яйця злітають вгору. Завжди. От просто от єдине, що люди помічають, коли ціни зростають. Коли... Це психологічна особливість. І насправді тому важливі ці показники інфляції, бо ми психологічно схильні сприймати тільки ну, реагувати на чинники, які нас дратують. Нас дратують підняття цін. Це так, але такої високої ціни ніколи не було? Так, а взагалі на що такої ціни високої не було? Що сталося з яйцями? У другому кварталі, от ти не помітила, напевно, ніхто не помітив, ціна на яйця була рекордно низька. А ніхто цього не помітив. Вона яйця коштували менше собівартості в наших магазинах у другому кварталі. Ніхто цього не помітив. А далі що відбулося? По-перше, вони експорт, ну це така історія. В Чорнобаївка, оця славетна, да, там була велика птахофабрика. Ну, звісно, там, напевно, курочок не залишилося. Плюс виробники інші, у яких було підприємство не там, де є бойові дії, вони побачили, що невигідно. І порізали тих курочок. В результаті курочок, які несуть яйця, стало фізично мало. І тут ціна підскочила, бо вони несли мало яєць, плюс частково ще експортувалося. Мало яєць, ціна на яйця зростає. А зараз ціна зростала. Треба ж більше яєць, це ж вигідно вже стало. Але поки ти посадив цю курочку, поки вона виросла і починає нестися, кілька місяців проходить. І тому це природний цикл насправді. Чому яйця отак постійно ходять? От природний цикл життя цієї курки, поки вона не буде народжувати. І зараз вони побачили, що яйця золоті дорогі, кльово. Яйця і в Європі подорожчали, і в нас. Треба більше курочок. Вони там посадили зараз курочок, але вони ще не несуться. Пройде ще там місяць, бо ціна на яйця вже зросла там місяць тому. Вони почнуть несуться, що дурні. Яєць знову стане багато, ціна стабілізується. Тому це абсолютно природний процес. І просто треба розуміти, що ми це як з курсом гривні. Люди помічають тільки, коли гривня падає. Гривня зростає, останні два тижні. Гривня зростає, що дурна на кешовому ринку. Хтось це помітив? Хтось волав? Гривня посилюється. Ні. Чому це сприймається як належне? От якраз хотіла запитати про курс гривні, що він у нас так само тримається, що є так само показником того, що економічна ситуація, в принципі, під контролем. Да, більше навіть. Ну, є офіційний курс, який зафіксований на міжбанку, а є кешовий ринок, на який всі звертають увагу. Тут парадокс, що це кешовий ринок відіграє значну роль, але от це величезний міжбанк, і от тут стільки кешу. Да? От воно там маленьке, неліквідне, але ці коливання відображають все. Парадоксально. І ще місяць-півтора тому там було 42. Сьогодні це вже нижче 40. Насправді, гривня значно посилилась. Ніхто не помітив. Чому посилилась? Тому що підвезли кеш. Українці під час війни, ну і це природньо, більше купують доларів, ніж продають. Більше в обмінниках люди купували кешово долар. В результаті ми отримали парадоксальну ситуацію, що він закінчився. Тобто формально на рахунках у банків повно тих доларів, але вони віртуальні. Як більшість грошей в сучасному світі. А треба кеш, а кешу нема. Раніше це було питання однієї ночі. Прилітає літак в Бориспіль, повний доларів розвезли. А зараз не може прилетіти літак в Бориспіль. І треба було якось доставити сюди долари. І як? Ну ти потягом, да? Тобто десь мав пройти через всю Україну під час війни вагон баксів. І ця операція була не така слабенька, в принципі, щоб він приїхав. І поки він не доїхав, не було ажіотаж через те, що кешу нема. І побігли, я побіжав, всі побіжали, я побіжав. Розкрутили цей курс. Потім, там десь тиждень тому, два тижні тому, напевно, доїхав той вагон. Пам'ятаєш ті меми, там, де такі афроамериканець товстун лежить на купу-купу грошей? Такі наркобаронські. Ну, десь така історія була насправді. Десь звідкись притягли сюди вагон доларів, роздали по банкам, вони почали продавати. Все, ажіотаж спав, спекуляція спалася, і гривня пішла посилюватись. А що це за кошти? Це міжнародна фінансова допомога? Ні, це просто українські кошти насправді. Тому що на рахунках у банків є долари. Але це віртуальні. Ну, більшість грошей в сучасному світі віртуальні. Треба замечити ці віртуальні гроші з реальним кешем. А реальний кеш десь в Америці там лежить. Ну і замовляєш той літак. Але якщо раніше він в Київ, то зараз він, напевно, в Хельм прилітав, там перегружали, їхали. І це ж також задачка, щоб в тебе їде вагон мільярд баксів, да, через Україну. Це треба, щоб ніхто цей мільярд баксів не поцупив по дорозі, а в тебе повно людей зі зброєю в країні. Ну, тобто це була така
логістична суперзадачка. І вирішили. Поки її вирішували, була ця ажіотажна історія на валютному ринку. От про міжнародну фінансову допомогу. Наступному році в бюджеті понад 50% бюджету буде становити міжнародна фінансова допомога. Як ти це оцінюєш? Як факт. Ну, тобто, у нас бюджет наступного року мало чим відрізняється від бюджету цього року. Цього року в нас всі зарплати вчителям, пенсії, вся соціалка – це західна допомога. Ми з вами, те, що держава заробляє, це йде виключно на фінансування армії. Все. Все інше нам оплачує Захід. І, власне, тому ми можемо почуватися навіть з цими відключеннями світла набагато краще, ніж мали б відчувати себе, ніж мали б відчувати цю війну. Наша економіка мала б розпастися дуже швидко під таким російським ударом, і ми б зараз були відкинуті дуже сильно назад. І зубожіння, те, про яке дуже часто певні особи говорять, воно б настало. А його не стало через фінансову західну підтримку. Тому що цю порожнечу заповнили західні гроші. Вони фінансують всю нашу соціалку цього року і переважно будуть фінансувати нашу соціалку наступного року. Ми кажемо, що гривня закріплюється, але в Росії ситуація така, що в них і рубль доволі зміцнів. Але економісти кажуть, що це навпаки негативно впливає на економіку. Можеш пояснити цю ситуацію? Ну, насправді, воно незрозуміло, негативно чи позитивно впливає на економіку. Це результат санкцій, насправді, що рубль зміцнив, як би парадоксально це не звучало. Бо найбільш ефективні санкції, ті, які працюють, і ті, які впливають, це санкції, які забороняють імпорт в Росію. І що відбулося? Росіяни продають поки що нафту, газ, отримують бакси. І за ці бакси не можуть нічого купити. Бо імпорту немає, фізично просто немає. В результаті в них торгівельний баланс так складається, що в них купа баксів. І це не дозволяє рублю стати сильним, послабитися. Uh-huh. Тому що спочатку була ідея санкцій, що це викличе макроекономічний шок, паніку і рубль там по 200. Байден говорив, приїздив там. Всі сподівалися, що так буде. Але, на жаль, в них дуже розумна голова Центрального банку. Сучка така. Вона погана людина, але дуже розумна. Uh-huh. Ну, вона там собі пояснює, напевно, що вона рятує зубожилих маленьких росіянців. Але і вони впоралися, вони змогли запобігти цій паніці на фінансовому ринку. І в результаті замість стрімкого падіння Росія поступово занурюється у болото. А стрімке падіння – це було б якесь падіння рубля. Його не відбулося тоді, і вже зараз причин економічних для його падіння немає. Ну, от ми вже з тобою поговорили про торгівлю нафтою і газом, а я хочу взагалі поговорити про торгівлю, оскільки таке є відчуття, що країни в Захід тільки спить і бачить, коли вже закінчиться ця війна, і вони відновлять торгівлю з Росією? Ні, це взагалі вже ні. Насправді, за останні 8-9 місяців такий шлях пройшов, що риторика всіх західних лідерів набагато радикальніша, ніж була. І бізнес as usual просто фізично вже неможливий. Ну, от, наприклад, нещодавно новина. Зара, Бершка повертається в Росію, яким чином? Під іншими іменами, бо там якийсь саудит чи хто викупить це. Зара – це компанія, це не про політиків, тут є велика різниця, бо бізнес так. Бізнес, задача бізнесу – заробляти гроші. І вони чхати хотіли на все інше. І Зара дійсно зараз є чутки, що Зара повертається. Як з цим боротися? Зара акції торгуються на біржі. Розголос, шуміха, і вони мають зрозуміти, що це не дуже корисно для вартості їх акцій – повертатися до Росії. Тут потрібно якраз інформаційно. Насправді, інформаційна війна, причому там на Заході, не в Україні, бо у нас тут зараз, по-перше, закрита. Да, а... В Росії відкривається, в Україні поки не відкривається, поки в нас є чутки, що вони хочуть відкритися. Отак. Поки що отак є. Да, не відкрилися. Можуть відкритися. Щоб їм не було повадно, треба зробити за це покарання. Тому що насправді так само бізнес і працює. Будь-який бізнес буде намагатися максимізувати прибуток. І тільки суспільство і там умовно політики можуть обмежувати його в цьому. Обсяг санкцій на торгівлю, на об'єм товарів, які заборонено експортувати, він достатньо, я скажу так, невеликий. Там за підрахунками 25% тільки товарів. Чи потрібно от розширити цей обсяг? Ну, я не знаю, 25% імпорт в Росію радикально зменшився. Набагато більше, ніж 25%. Але Росія може купляти ці товари, які заборонені в інших країнах, що вона успішно робить Казахстан, Китай. Ні, вона цього успішно не робить, тому що той самий паралельний імпорт, який вони хотіли запустити. Вони і запустили? 8% до воєнного рівня. Це навряд чи можна назвати успішним. Якщо б, умовно кажучи, ти заробляла певну суму, а зараз ти заробляєш 8% від цієї суми, навряд чи тобі б вистачило. Угу. Це не дуже приємно.
Тому неправильний імпорт не запрацював. Да, звісно, що будь-яка країна намагається обходити санкції. Взагалі б питання. Це природне. Знову ж таки, було б дивно, якщо б вони не хотіли обходити санкції. Але чи вдається їм? Ні, не вдається. Рівнозначно замінити? Ні, не можуть. Ну, от вторинні санкції, чи потрібно накладати на тих, ті країни, які ще хочуть співпрацювати з Росією, продавати її, допомагати? Потрібно. От, наприклад, турки. Вони там співпрацювали, картку мир в них і так далі. Подзвонив міністр фінансів Сполучених Штатів, щось там поговорив з міністром фінансів Туреччини, і все, більше ніхто російські картки мир не приймає. Угу. Якось так трапилось. Вони показово ще в перші місяці війни покарали 5 якихось маленьких китайських компаній, ніхто не знає, що воно таке, але показово їх розіп'яли. Все, китайці не дуже поспішають допомагати, китайський бізнес думає, у нас торгівельний оборот з Росією 2%, все інше переважно це Європа і Сполучені Штати. Хочу я втрачати такі ринки заради от цього? Ні, не хочу. І все. А от ти чув ще новину про те, що, не пам'ятаю, якась не біржу, не кредитна, а не біржова установа якась, яка допомагає Росії проводити якраз ці транзакції, вони там в юанях це роблять, це дуже така нещодавна новина. Ну, я не чув. Блумберг написав. Я не чув. Ну, давай так, знову ж таки, завжди будуть намагатися обходити санкції. І це нормально. Бо було б дивно, якщо б вони не намагалися. І тому вторинними санкціями, да, їх треба бити по руках. Це ж змагання, знову ж таки. Вони щось вигадали, це почало працювати. Якщо це починає працювати в масштабах, що для нас важливо. Нам не важливо, що якийсь дурачок там буде ганяти машини туди-назад, і це буде одна машина на місяць. Байдуже. Да? Якщо це в масштабах, це стає помітно. І що це стає помітно? Американці, європейці, ну, стопе, бах, санкції. Непомітно. Ну, а наскільки санкцій вбивають зараз Росію? Довгостроково дуже сильно. Тому що ця ізоляція, вона б'є, вони ж поступово занурюють цього болота, і зараз там буде падати 5-8%, 10%, ну, здається, не критично. Але ті самі росіяни кажуть, що вони відновлять довоєнний рівень економіки за 10 років. Що це означає? Що через 10 років ВВП Росії буде на рівні 21-го року. За ці 10 років... В світі ВВП. Да, така країна, як Росія, має теоретично вдвічі збільшити ВВП. Ну, не вдвічі, на 50%. І тут ми бачимо, що тільки протягом 10 років ізоляція Росії призводить до падіння на 50%. От і результат санкцій. Тому це поступово працює, але це точно вбиває. Да, і це відкидає Росію в середньовіччя не вічно, да, принаймні, ну, поки вони не змінять свою поведінку, поки вони будуть залишатися імперією. Але залишається в Росії ринок Азії і Африки, який, в принципі, допомагає їм триматися. Ну, да, буде залишатися. Да, на жаль, це так працює. Тому падіння не відразу на 30%. Але та, навіть фашизація і дебілізація, яка там відбувається, це так буде впливати на економіку. Дуже некомфортно вести бізнес в таких умовах. Мобілізація дуже негативно вплинула на економіку. А торгувати з Африкою, ну, добре, ну, це дорого, це не так ефективно, вони не можуть заплатити ті гроші, які платять європейці. Дуже-дуже багато мінусів і дуже ненадійні партнери. В чому ж фішка європейців? Чому там добре? Тому що вони надійні. Вони надійні, вони платять, і вони сказали, значить, так і буде. Тому, знову ж таки, частково, да, повна ізоляція не буде в тому плані, щоб як Північна Корея. Але воно буде наближатися до того. Насправді, торгувати це таке відносно. Ну, як ти будеш торгувати з Гвінеєю-Бісау? Ну, воно трошки далеченько. Да, це не дуже природне торгувати. А ті картки мир відмовились приймати вже всі країни, окрім чогось там одного. А Ірану. Ну, от торгуй з Іраном, ну, байдуже, ну, будь ласка. Продавай щось Китаю. Китай зараз отримав Росію як свою сировинний придаток. Чудова своя бананова республіка. Китай посилюється? Ну, посилюється, да. Це неприємно для нас з вами, для Штатів? Да, неприємно, ну, але це можна жити. А санкції проти російських олігархів, як вони впливають на стан економіки? Ну, тут вже залежно від якої тип санкцій. Якщо ці олігархи заробляли гроші тим, що обкрадали російські бюджети і виводили, то це позитивно для російської економіки. Але, ну, знову ж таки, це взагалі глобально погано. Тому що якщо ти під американськими санкціями, ти не можеш вести нормально бізнес ні з ким. Всі тебе чураються, тому що не хочуть... Одна є історія про іранські санкції. Років 10 тому, коли на Іран ввели санкції, є такий французький BNP Paribas. У нас це Укрсиббанк. І вони допомагали Ірану обходити санкції. Десь там в якихось угодах було помічено. Американці їх поймали, 9 мільярдів штрафу вліпили, доларів.
Ну, ті заплатили, більше ніхто не хоче допомагати Ірану обходити санкції в таких масштабах. Тому так само, як і співпраця з олігархами. Бо більше зараз, якщо поговорити з банкірами в Європі, просто якщо у людини російський паспорт, фіг вона відкриє рахунок. Ну, просто вона не може відкрити рахунок в банку. Всі скажуть, ні, не хочу мати з тобою справу, йди лісом. І це зупиняє дуже багато активності. Да? Росія ж була дуже глобальна, світу відкрита. Експортно-імпортна діяльність була активна. Ті люди, які жили в Москві і в Пітері, і живуть досі, вони звикли бачити себе в глобальному світі. А зараз це все зупиняється. Зараз ти, якщо або маєш поїхати в Дубай і в Стамбул і жити там, або змиритися з тим, що ти в чумному бараці. Ну, ти згадав про банки. Не всі банки відключили від Свіфту? Так, тому що, по-перше, вони досі платять за газ. Все ж таки в нас міні-транзит, але йде, в тому числі по українській трубі, що нам поки що дуже допомагає, до речі. Поки це буде, вони відключали. Банківська система вже ізольована російська. Да? Там чи деякі транзакції йдуть, але знову ж таки, нормальну діяльність не будеш вести, тому що ніхто не хоче ризикувати. Ну, переважно 90% бізнесів не хочуть ризикувати. Тому що потрапити під вторинні санкції, це означає вбити свій бізнес. Люди не готові так ризикувати. Але якщо б тебе запитали, які ще санкції має накласти там Євросоюз, американці, Велика Сімірка? Насправді вже все. Ну, всі санкції, які могли значущі накласти, вже наклали. Можна ще про Росатом поговорити. В них там є певні доходи. Але зараз, наприклад, Росатом будує за свої ж гроші туркам атомні станції. Ну, хай будує, хай витрачає свої гроші, умовно кажучи. І плюс для них важливо нафтогаз. От якщо з цим ти впораєшся, то інше все не важливо. Зараз, якщо ми подивимося на російський бюджет, він кардинально повністю залежить від цін на нафту. Повністю. І він вже дефіцитний. Тому насправді вже всі санкції, які можна було, які могли глобально впливати на Росію, вони всі вже введені. Ну, ми говорили про санкції Заходу щодо російських олігархів. Я хотіла ще тебе запитати про те, Україна, вона трошки з цим затрималася, але вже нарешті недавно і РНБО наклало санкції, і указ президента був про введення в дію цих санкцій. Ну, було, але результату поки що немає. Ну, наступним кроком має бути Мін'юст, має у суді відстоювати те, щоб активи російських бізнесменів тут конфіскували. Ну, теоретично, але, знову ж таки, якщо це йти по судовій системі, це шлях на віка. Апеляції, Верховний суд і так тобто, далі. Тобто, за твоїми прогнозами, нам не очікувати цього. Я не знаю. Я розумію, що там є багато так званих vested interest, да, що до влади приходять багато людей з чемоданами і кажуть, ну, давайте ви не будете з нами нічого робити. Ну, цей же Фрідман, власник Альфа-банку, Київстару. Да, але він дуже показує, ну, з Київстаром там важка історія, тому що там публічна компанія, власник, і навряд чи з Київстаром буде щось робитися, тому що там багато приватних акціонерів, акції торгуються на біржі, там не так легко. Але є деякі інші активи Фрідмана. І плюс Фрідман занадто вже яскравий персонаж. Про багатьох росіян і росіян з їх активами ніхто нічого не знає, тому вони не так дратують. Фрідман дратує. Хоч це насправді трошки несправедливо, бо Фрідман якраз з усіх росіян був найбільше проукраїнський. Але ну зараз його ніхто не буде захищати. Нема зараз дурних захищати Фрідмана. Да, тому що все ж таки ти російський олігарх. Чи доведеться нам колись побачити націоналізацію Альфа-банку? Ну, вже скоріш доведеться. Там, може, в грудні сьогодні вийшла новина, Форбс написав, що в грудні буде націоналізація. Ну, подивимось. Але це також процес, ми бачимо, що він не дуже квапливий. Ну, ти сказав про багато vested interests, яких є в українській владі. От недавно така новина, яка мене трішки особисто збурила, про те, що заступник глави Офісу Президента їздить на машині, яку General Motors передали для гуманітарних цілей. Це один із цих, я маю на увазі, таких. Ну, це бісить, я погоджуюсь. Ну, і це ж показ про те, що коли... Кадрова політика Офісу Президента викликала дуже-дуже багато питань до початку війни. В принципі, кадрова політика. Це була найбільш слабка ланка президента Зеленського. Я вважаю, що під час миру він був слабким президентом. Він став для нас ідеальним президентом війни, що для нього парадоксально, тому що він балотувався як президент миру. Але президент миру, він слабкий був. Я критикував його, і я не відмовляюся, він був слабкий. Президент війни, ну воно зайшло, да? Те, що потрібно, він робить. Але чим більше війна затягується, тим більше вилазить речей, які були під час мирного часу, відносно мирного часу.
І в тому числі ця історія з авто. Ця ж історія не на порожньому місці виникла. Да? Вона стала продовженням великого будівництва. Я ще хочу про одного чоловіка, який також дуже бісить, поговорити. Ти, напевно, знаєш, хто це? Путін? Це він поза конкуренцією, скажімо так. Інший. Маск. У мене у ліжку особисто тут був Маск. Після його заяв не буде. У мене була така прям бійка подушками з моїм співрозмовником щодо ставлення до Маску після всіх його заяв про те, що заплатіть мені за старлінки, я обідився тут, я не буду поставляти старлінки. Я б хотіла, ти дуже його добре деконструював у своїй публічній комунікації. Поясни логіку Маска і чи чекати нам від нього нових твітів. Я боюся іншого. Він купив Твіттер, і тому я боюся, що нам чекати твітів Дональда Трампа. Так. І видається, що саме для цього він і купляв Твіттер. Бо Маск – прихильник Трампа. Твіттер завжди був площадкою, яку Трамп використовував в політичній діяльності, в деструктивній діяльності. Тому що те, що він робив, він сіяв хаос в Сполучених Штатах, і вони досі не пройшли цей період хаосу, який посіяв Трамп. І Маск може його зараз повернути. Він буде розповідати те саме, що розповідав про наш мир. Що треба ж говорити, треба ж, це буде площадка вільна для всіх, для терорів, бла-бла-бла. Оце бла-бла-бла, яке він казав про Путіна і про домовленості, буде казати про Трампа. І це, насправді, для нас, для світу, найбільший ризик найближчих років – це повернення Трампа в Білий Дім. Найбільший. В тому числі для ризик підтримки, масштабів підтримки з боку Сполучених Штатів нас у цій війні. І Путін може бути ставити на це і, наприклад, затягувати війну, бачачи ти, що скоро прийде Трамп, і тоді він видихне. Тож Маск для нас, з одного боку, його старлінки дійсно дуже допомогли. І тут вони нам дуже допомогли і зараз допомагають у війні. Це дає нам технологічну перевагу, одну з технологічних переваг над ворогом. З іншого боку, для Маска це чудовий піар. І nothing personal, just business. І він особливо багато за них не заплатив. За інформацію, яку надав сам компанія Маска, про те, що 80% там фінансувалось третіми країнами. І, в принципі, Маск вже свій бізнес побудував на дотаціях. Тому він звик, що його хтось там фінансує. Тому він дуже неоднозначний персонаж. Як на мене, він хайпажер. І та сама Тесла – це правильна галузь розвитку автомобіля, але це бульбашка. Акції Тесли коштують більше, ніж весь автопром світу. Це ненормально. Тому він постійно генерує цей хайп, тому що цей хайп підтримує його вартість активів. Оці всі розмови про Марс, ну це ж повна маячня. Кому треба летіти на Марс? Нікому не потрібно. Але він кумир для покоління. Він розповідає про Марс, всі кажуть, Маск, ти крутий, купують акції Тесли. Ну, знаєш, зараз, коли Путін так загрожує ядерною зброєю, то би якраз Маск мав запропонувати альтернативу, куди виселитись. На але Марс. Він же не згадує про Марс. Ні, а може це його план призвести до ядерної війни в світі, і тоді хтось поїде на той клятий Марс там жити, бо там не дуже комфортно, прямо скажемо. Ну, тоді би він не писав такий твіт. Чому? Навпаки, ти ж маєш зробити все, щоб хаос тут був максимальний. Ну, це зрозуміло, це бред, да? Зрозуміло, він так не хоче. Да? Давайте так. Це дуже прикольна теорія змови. Тому що сама по собі ідея життя на Марсі, вона зараз утопічна і беззмістовна. Ти полетиш на Марсі, щоб що? Щоб що? Да? Це може стати колись бізнес-проектом років через 100. Якщо буде ефективно возити щось звідти, хоч такі відстані, важко уявити, як це може бути ефективно, але теоретично. Зараз це повна маячня – летіти на Марс, і щоб там вмирати. Да? Картоплю там не дуже повиращуєш все ж таки. Тому Маск робить хайп, і цим хайпом підтримує вартість власних акцій. Хоч, звісно, він іноді візіонер, SpaceX – чудова історія. Він ефективніший, ніж НАСА, наприклад, да? Тому що приватний бізнес завжди ефективніший. Навіть якщо він працює з дотаціями, все рівно він максимізує прибуток і намагається зробити якнайкраще. Його польоти набагато дешевші, ніж польоти НАСА. Але це польоти за гроші НАСА все рівно. Тож тут зараз найбільша загроза для нас – це Твіттер. Це Твіттер Трампа і повернення, і він, скоріш за все, задля того його і купляв. Я вже призналася у ліжку, що я тут говорю про Маска. А чим ти займаєшся у ліжку? Сплю. Спиш? Ну, переважну частину часу я у ліжку сплю. Да. Не працюєш? Ні, ніколи.
А от ти мав, я мушу це сказати. Ти мав бути в піжамі. Ти не в піжамі. В мене нема піжами. У мене фізично нема піжами. У мене, знаєш, що тобі скажу? У мене один гість, йому дружина купляла піжаму, щоб він прийшов до мене у ліжко піжамі. В піжамі. І він прийшов, так? Да? Так. Да. Сергій Гайдай. Бачиш, в мене нема дружини. Мені ніхто не купив піжаму, щоб я тут виглядав норм на твоєму фоні. Ну добре, знайшов відповідь, знайшов відповідь. Ні, просто немає. Да? Я колись в дитинстві в мене була піжама, а з того часу її просто фізично немає. У ліжку ми ще рекомендуємо нашим глядачам, щоб подивитися або почитати. Ти кажеш, що ти не читаєш стоп, в ліжку. Стоп, я читаю у ліжку. Ти сказала, працюєш. Читання – це не робота, читання – це задоволення. Тому, ну, звичайно, по-перше, я буду рекомендувати свої книги читати у ліжку. Це ж найкращий варіант, найкращий. Тому читайте книги, коли ви у ліжку, то читайте мої книги. А я нічого не читала. А це з чого мені почати з твоєї історії? Ну, їх всього є дві. Це насправді історії, які пов'язані. Можеш почати назва «Путь домой». Дуже банальна назва, насправді, але окей, ми не боїмося банальності. Тому «Путь домой» Сергія Фурса, пригодницький роман, от якраз тебе тут. От там в тебе дуже розумні книжки стоять, а це просто для розслаблення. «Путь домой» — це майже як «Путь у ліжку». Ну, в принципі, це одне і те саме. Так. Добре. Прекрасно. У ліжку дуже добре. І я надіюсь, що нашим глядачам було дуже добре з нами у ліжку. І ми просимо вас поставити лайк, написати і підписатися на цей канал, щоб знову зустрітися з нами у ліжку, бо інколи, коли буває так трішки сумно, тут трішки менш сумно з нашими гостями. Щосуботи чекаю на вас. Це відноситься до чоловіків, які все дуже швидко і так ефективно роблять. Я інакше це не скажу. Тобто іноді... Ні, не вставай, не вставай. А чого? А тобі то ноги затерпли? Да. Мій бах, да? Ага. Це ж іншим, можливо, не затікає нічого. Вони не признають. З тобою у ліжку. Потім треба назад повернутися. А що ми ще будемо робити? Ми ще будемо особливо.